Мої вітання в ефірі «Подільська панорама». Про те, чим запам'яталася п'ятниця, 29 липня, вам розкажуть Анна Герман та Ольга Рибак. Далі короткий анонс випуску. Злочинна недбалість. У Старокостянтинові винесли вирок офіцеру, котрий застрелив солдата. Про хмельницьких прихильників псевдонародної економіки. Так звані народні підприємці почали офіційно реєструвати свій бізнес. Спорт. У Хмельницькому триває чемпіонат України з більярдного спорту. 8 років без волі з позбавленням військового звання. Таке покарання отримав тепер вже колишній старший лейтенант військової частини А-4009, яка дислокується у Старокостянтинові, Віталій Царук. Нагадаю, 3 лютого цього року він, як начальник варти, грубо порушив правила поводження зі зброєю, вистріливши у приміщенні, де перебував старший солдат Руслан Кравчук. У результаті останній загинув від поранення в голову. Старокостянтинівський районний суд виніс обвинувальний вирок, яким визнано, що Віталій Царук діяв зі злочинною недбалістю. На користь потерпілих, дружини Руслана Кравчука та його сестри, суд стягнув із засудженого моральну шкоду по 100 тисяч гривень відповідно. Родичі загиблого ухвалений судом вирок справедливим не вважають і запевнили, що будуть його оскаржувати. Таким людям пожизненно, тому що він грався оружієм, він типа грався. Він з пістолетом крутив рулеткою, хлопці у степені. Ну ніхто цього не може сказати, бо всі хочуть робити, понімаєте, поза цього кажуть. Я буду оскаржувати вирок суду, я говорила це з самого початку і говорю ще раз, що вирок суду я буду оскаржувати. То, що я вважаю, що така людина повинна сидіти все життя. Пожизненно. За вбиту таку людину він повинен сидіти пожизненно. У мене чоловік був дуже спокійний, дуже добрий і дуже щирий. За що загинув? Просто так, що лейтенант полюбляв гратися зброєю. І він говорить до останнього дня, я ненавмисно, ви мене вибачте. Халатність, просто халатність. Прийшов, грався, застрелив. Все. Все, що я можу сказати. Це правда. І за таке треба сидіти повічно. Повічно, безвинну людину, мого ріднього брата, отак взяти і застрелити. А от родичі засудженого Віталія Царука налаштовані агресивно, тож спілкуватися із журналістами відмовилися. Ми вас визивали сюди. Чого ти сюди прийшов і знімаєш? Вбивцю 18-річного кам'янчанина Павла Теплюка посадили на довічно, повідомляє інтернет-видання «Кам'янець вечірній». Нагадаю, хлопця жорстоко вбили 9 липня 2012 року, у переддень його 19-річчя. Злочин скоїв Сергій Макоцей. Судова тяганина тривала 4 роки, спочатку Кам'янець-Подільський районний суд вирішив посадити вбивцю за грати лише на 15 років. Не змінив терміну і апеляційний суд області. Тоді справу розглядала касаційна інстанція, яка скасувала 2 попередні вироки. Під час нового розгляду вже в Дунаєвецькому районному суді у 2015 році Сергій Макоцей отримав довічне позбавлення волі. Тоді він подав на апеляцію, однак вирок залишили без змін. Як повідомляє Кам'янець вечірній, наразі Сергій Макоцей вже готується оскаржувати рішення в касаційній інстанції. У Хмельницькому поліція обшукує помешкання та офіс відомого бізнесмена. Його підозрюють у вимаганні грошей. Щоправда, прізвища поліція не називає, однак деякі подробиці справи розкрили. Відомо, що на початку липня потерпілий незаконно проник на територію підприємства. Там його затримали правоохоронці і відвели до власника – хмельницького бізнесмена. Той запропонував незваному гостю угоду – 10 тисяч доларів за те, щоб не викликати поліцію. Чоловік погодився, привіз підприємство. Цю частину грошей нарешту написав розписку. Бізнесмен взяв як заставу особисті документи та автівку потерпілого. Коли ж чоловікові дійшло, що він потрапив у боргову пастку, одразу звернувся в поліцію. Як повідомляють у прес-службі обласного управління поліції, за даним фактом уже відкрите кримінальне провадження за статтею «Вимагання». У ході розслідування були проведені обшуки у помешканні бізнесмена. Там поліціянти виявили документи потерпілого. А на території підприємства – авто. Затриманий утримується від показу. Злочин не вчинений до кінця і замаху на вчинення будь-якого злочину не було вчинено на території.
Питання стоїть в тому, що ви розумієте, що той чоловік, який зазнав тілесних ушкоджень, вимагань з такої сім'ї, тобто він заслуговував, можливо, на якесь покарання, але не таке, виключно заслуговував на покарання, передбачено сьогодні діючим законодавством України, і сім'я, в якій він проживає, не має таких коштів, щоб було віддати, що стало причиною, можливо, і звернення. Інакше вони б не зверталися, скоріше всього, до правоохоронних органів за допомогою. Якби ця сума не була така велика, це б не дійшло до такого резонансу, і я маю на увазі таку мету, і це б не повідомлялися правоохоронні органи. Оскільки батько онкохворий, на сьогоднішній день потерпілого за вказаним злочином, із батька вимагалися ці кошти практично за відсутню шкоду. В базі даних поліції відомості щодо притягнення особи до кримінальної відповідальності немає. Наразі підприємця арештували на 72 години під час обрання міри запобіжного заходу. В суді правоохоронці наполягатимуть на взятті його під варту. Чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Депутати Хмельницької обласної ради просять центральну владу встановити мораторій на підвищення тарифів за комунальні послуги. За таке звернення проголосували більшість обласних обранців на 7-й сесії. У рішенні зазначили, що збільшення тарифів знижує рівень життя подолян. Депутатський корпус також просить заборонити нарахування пені за несвоєчасну сплату комуналки, а тепловикам виставляти авансові рахунки. А ще депутати облради почали контролювати діяльність на території області так званих народних підприємців. Зазначають, після злагодженої роботи поліції, СБУ, Укртрансбезпеки та фіскальників, кількість прихильників псевдонародної економіки зменшилася. Ба більше, вони почали реєструвати свій бізнес. На сьогодні до державної реєстрації залучено більше 20 суб'єктів господарювання, які раніше вважали себе і називали себе народними підприємцями. Працюють вони переважно в сфері надання послуг, в громадському харчуванні. Як правило, вони нічим не відрізняються від інших приватних підприємців. І очевидно, що зрозуміли, що в такому статусі їм буде комфортно і ефективно працювати. Стосовно тих підприємців, які поки не перейшли на правову форму діяльності, складено 12 адміністративних протоколів згідно статті 164. Це відсутність реєстрації в порядку, встановленому законом. Що стосується обшуку у штаб-квартирі псевдонародних бізнесменів та помешканні так званої народної реєстраторки Ольги Уграк, то остаточних результатів поліція ще не оприлюднює. Слідчі дії тривають, підозру нікому і досі не оголошено. Нагадаю, народникам закидають незаконне присвоєння владних повноважень. Якщо правоохоронці знайдуть докази, фігурантам справи світить до 3 років обмеження волі. А ми продовжуємо подільську панораму і далі у випуску дивіться про таке. Про героїв нашого часу в Україні вперше відзначають День сил спеціальних операцій. Казковий світ дитинства. В обласному музеї експонуються твори волинської мисткині Валентини Михальської. Спорт. У Хмельницькому триває чемпіонат України з більярдного спорту. Їхня робота завжди залишатися непоміченими. Вони – еліта українських збройних сил. Йдеться про війська спеціального призначення. 29 липня в Україні вперше відзначають День сил спеціальних операцій. Відповідний указ президент Петро Порошенко підписав кілька днів тому. Він зазначив, цитую, «Український спецназ не лише має свій закон, а тепер має і свій день». Святкуватимуть і у 8-му окремому полку спеціального призначення. Тут готують еліту війська уже понад півстоліття і постійно удосконалюються. Нещодавно наші специ стали справжніми командос. Вони пройшли навчання за натівськими стандартами та стали інструкторами сил спеціальних операцій. Тепер саме вони готуватимуть новий український спецназ. Досвіду, здобутого там на Сході, плюс ці знання дає позитивний результат на навчання наших військовослужбовців. І це не тільки нашої частини, взагалі це проводиться на фоні всіх наших військ. Тому всі війська потрохи тренуються,
І саме найголовніша мета – це навчити інструкторів вже наших, щоб наші хлопці без допомоги іноземних інструкторів, з допомогою свого вже досвіду, навчали наступні молоді поповнення, котрі будуть приходити до військових частин спецпризначення. Майже весь особовий склад 8-го окремого полку спецпризначення захищав суверенітет держави у зоні АТО. Тут, кажуть, досвід, здобутий на Сході, дозволив переосмислити роль війська. У 8-му полку сподіваються, що реформування підрозділів особливого призначення стане фундаментом для розбудови усієї української армії. Хочу поздоровити всіх хлопців, які продовжують службу, які бажають служити, які будуть служити з цим святом, з нашим окремим святом. Я запрошую всіх бажаючих, хто ще трохи сумнівається в своїй подальшій життєдіяльності, до нас, військову частину, і не тільки до нас, лави Збройних сил. Забезпеченість в порівнянні з двома руками позаду, то набагато краще. Ключове, продовольче забезпечення, грошове, стабільне. От, і в достатній мірі дозволяє виконувати завдання. З нагоди Дня сил спеціальних операцій президент України Петро Порошенко нагородив бойовими орденами трьох офіцерів 8-го полку спеціального призначення. Двоє з них отримали орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Ще одного офіцера «Вісімки» відзначили таким же орденом 2-го ступеня. Матч миру, присвячений Дню повітряно-десантних військ, зіграють в обласному центрі. 2 серпня на стадіоні Поділля зустрінуться команда спецназ 8-го окремого полку спеціального призначення та національна збірна України серед ветеранів. Гра розпочнеться о 14-й годині. А о півдні на стадіоні запланований концерт. О 13-й спецназівці покажуть свою майстерність з рукопашного бою та тактику спеціальної дії. Нагадую, усі заходи відбудуться на стадіоні Поділля, що в обласному центрі. У Хмельницькому встановлять 12 пам'ятників на могилах учасників АТО. Таке рішення ухвалили на засіданні міськвиконкому. 12 однаковими надгробками облагородять могили атовців та учасників бойових дій в Афганістані. Вони поховані на алеях слави на кладовищах у мікрорайонах Ракове та Шаровечка. Як повідомляють у прес-службі міської ради, кошти на виготовлення пам'ятників виділять із міського бюджету. Пропрацював 3 роки, вступайся місцем іншому. В Хмельницькому міському управлінні освіти переконані, щоб подолати корупцію в освітніх закладах, необхідно вчасно робити ротацію кадрів. Нагадаю, за 2 місяці до початку нового навчального року в педагогічній галузі обласного центру розгорівся скандал. 10 директорам місцевих шкіл та 13 завідуючим дитячих садочків не продовжили трудовий контракт. У мене є намір омолодження кадрів освітньої галузі. Я вважаю, що керівник, який працює більше 3 років на одній посаді, має рухатись, він не має застоюватись і засиджуватись. Якщо ми дійсно бажаємо будувати громадянське суспільство, де керівник має бути менеджером, управлінцем, то ми маємо розуміти, що людина повинна прикипати не до посади, не до конкретної школи, не до конкретного колективу, а до свого призначення, до своєї професії, до свого шляху в житті. Кожному із них була запропонована посада в галузі освіти. Хтось не погодився, потім переосмислив, ну, до прикладу, як керівник 6-ї школи, який спочатку не хотів, потім виявив бажання. Ну, зараз теж мені важко вже сказати, яка зараз у нього думка. Але фахівців ми позбавлятись не намірені і людей на вулицю викидати також наміри немає. А вже колишній директор 6-ї Хмельницької школи Андрій Попик запевняє, жодної вакансії йому не запропонували і вчитель історії за фахом не має віри, що до початку нового навчального року він працевлаштується. 12 липня, коли мені повідомили, що майбутній пролонгації контракту або поновлення контракту процедура не буде передбачати, на моє запитання, де я можу працювати, мені було повідомлено, що можете працювати, а будете працювати вчителем або заступником директора. На що я поставив чітке питання, назвіть мені навчальний заклад, який захоче, щоб до них навчальний заклад прийшов такий от вчитель. На що мені
жодної конкретної відповіді надано не було. 15 липня я офіційним листом звернувся до начальника управління освіти, ще в статусі директора, щодо свого працевлаштування. 21 липня на свою домашню адресу я отримав офіційний лист, який чітко повідомляє мене, що, шановний Андрій Миколайович, в канікулярний час працевлаштувати вас є неможливим. Ближче до 1 вересня, можливо, процедура працевлаштування буде передбачена в якості вчителя історії або правознавства. У своєму навчальному закладі чи є вакансії вчителя історії або завуча? Протягом останніх 3 років вільних годин історії в навчальному закладі немає. Я, як директор школи, розуміючи соціальне напруження в країні, будучи за фахом вчителем історії, фактично від годин відмовлявся. Тому в 6-й школі і новий директор Сергій Андрійович Ткач, будучи кандидатом історичних наук, також стикнеться з проблемою щодо тарифікації вчителів суспільних дисциплін. Ми надалі будемо стежити за розвитком подій в освітянській галузі обласного центру. Виставку творів «Любов, моя Україна» волинської художниці Валентини Михальської представлено у Хмельницькому художньому музеї. Мистецтвознавці запевняють, експозиція зацікавить і дітлахів, і їхніх батьків, бо на картинах оживає казковий світ дитинства і безтурботності. Людина незвичайної долі. Так кажуть про сучасну волинську художницю Валентину Михальську. Ще в дитинстві, позбавлена можливості пересуватися, вона знайшла і розкрила себе у мистецтві. Захоплення переросло в щоденну працю, без якої тепер не уявляє життя. Вона взагалі, коли втратила рух, це сталося, коли вона ще була маленькою дівчинкою, в 11 років, вона себе шукала. Вона не просто сиділа, коли всі інші бігали і гралися, а вона себе шукала. І робила вона різні речі. Вона і в'язала, і шила лялькам одежечку, і шкатулочки шила, і вишивала. А потім мама їй постійно купляла юний художник, і вона почала малювати сама. Ніхто її не вчив, ніяких вона не закінчувала. Ну, ніякої школи, ніякої підготовки вона не мала, вона просто самотужки це все освоювала. А спробуйте йти по сонячному променю, а він же ж гарячий. А пройтися так, щоб не попекти підошви. Це мій спосіб життя. Сама художниця не мала змоги завітати на презентацію персональної виставки у Хмельницькому. Проте, запевняють і відвідувачі музею, і друзі мисткині, цим роботам пояснення не потрібне. У доробку художниці більше 1000 творів, які експонувалися в Україні і в Європі. Вона не тільки малює пейзажі, чудові пейзажі, графіку чорно-червону. Ми знаємо, що в неї є книжка ціла видана, оформлена. Но вона ще й оформляє дитячі книжечки. Вони дуже яскраві і дітям дуже подобається. Валентина Михайлівна дуже любить дітей. Вони для неї як стимул до праці. Дитячі душі дуже чисті. Від кожної картини Валентини Михайлівни йде тепло і світло. До експозиції, розгорнутої в обласному художньому музеї, увійшли 89 робіт волинської художниці Валентини Михальської. Створені у різних жанрах і техніках, їх об'єднує оптимізм та любов до життя. У Хмельницькому виставка триватиме протягом місяця. Чемпіонат України з більярдного спорту «Вільна піраміда» триває в обласному центрі. За 3 дні змагань серед юнаків та дівчат віком до 18 років визначать кращих і сформують збірну команду, яка представить нашу країну на чемпіонаті світу у Кишиневі. Про те, як відбуваються ігри більярдистів – наш наступний сюжет. На всеукраїнські змагання у Хмельницький приїхали понад 40 учасників з 12 областей країни. За більярдним столом зустрінуться як хлопці, так і дівчата. У нас, виходить, 3
категории – это девушки до 18 лет включительно, юноши до 16 лет включительно и юниоры 16 до 18 лет включительно. Змагання у нас проходять по європейській системі до двох поразок. Визначається в нас в кожній, в нас три вікових категорії, в кожній визначається окремо чемпіон в категорії. Тобто буде один чемпіон серед юніорів, один серед юнаків і один серед дівчат. Серед учасників чимало спортсменів зі світовим ім'ям. 13-річний Андрій уже має чимало титулів, найголовніші з яких – бронза на чемпіонаті України серед дорослих та бронза на чемпіонаті світу серед юніорів. Каже, що більярд для нього – сімейна справа. У мене папа, дідусь, дядько в мене грають, і якось це все так генетично склалось, мені дуже сподобалось. Це розвиває мислення, тобто тут потрібно думати на 4-5 ходів вперед, тобто це дійсно цікаво, коли ти можеш щось для себе щось нове відкрити. Тобто тут потрібно думати, куди шар поставити, щоб не підставити супротивнику якусь іншу позицію, і дійсно це, скажімо так, це мене заворожило. 18-річна Любов, призерка чемпіонату світу серед юніорів, відкрила для себе більярдний спорт 8 років тому. Дівчина каже, обрала саме цей вид спорту через жагу до азарту. Тут треба думати, ну, азарт виникає, коли багато граєш, вже іменно інтерес, вихід зробити, переіграти того чи іншого суперника. Мені легше грати з мальчиками, з-за того, що з ними складніше, інтересніше, і тому, ну, в своєму місті я тільки з мальчиками граю. Є ким пишатися і хмельничанам. На змаганнях область представлена 10 спортсменами. Серед них кандидат в майстри спорту Олександр Ярмолюк. Був призером в командному турнірі на чемпіонаті України. Маю звання кандидата в майстра спорту. Почав займатися більярдом давно, вже десь 4 роки. Дуже подобається цей спорт. Не потребує якихось фізичних вправ. Потрібно думати і як головою, так і, ну, на психіку людей дивитися. Турнір з більярду триватиме 3 дні. За його результатами оберуть кращих спортсменів, які представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. Турнір є відборочним, на чемпіонат міра. Чемпіонат міра пройде у нас в Молдові, в Кишиньові, в середині наступного місяця. По результатам турніру буде відобрана збірна, 6 юніорів і 4 дівчинки. В Україні більярдний спорт поступово завойовує популярність серед молоді, кажуть організатори змагань. Зокрема, через те, що для гри в більярд в нашій області створена уся відповідна інфраструктура. Кожний рік з'являються якісь нові гравці. Наприклад, приємно, що завжди приходять діти, тобто батьки от грають на більярді, приходять діти, цікавляться цим, і батьки приводять їх на тренування для того, щоб навчитись. Ну, скажімо, спорт, він демократичний такий, він несе дуже мало травматизму в собі. Гра дуже цікава, дуже динамічна. Тож організатори змагань упевнені, українські спортсмени мають усі шанси стати світовими лідерами у грі у більярд. На цьому ми завершуємо Подільську панораму. Бажаємо вам гарних вихідних і тільки хороших новин. Навесні квасоля, восени живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання, добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.